Волонтери зоозахисники з Тернополя за цей рік стикалися із випадками жорстокого поводження з тваринами близько 200 разів. Це не лише безпритульні, а й хатні тварини. Жорстокі дії з собаками і котами є масовими. Трапляються з декоративними кроликами, щурами і навіть ящірками. Більшість кривдників залишаються безкарними. Олена Дейнека займається захистом тварин понад 12 років. Каже, жорстокість людей вражає. Позвонили сусіди, що тоді були дуже серйозні морози, що їхня вівчарка, вона сидить на морозі, там тягнуть лапи, і саме цікаво, що там ніби власниця цієї собаки, яка там не жила, навіть не хотіла, щоб підгодовували сусіди, і фактично пересунули будку там в глиб сади. Потрібні реальні свідки або люди, які візьмуть на себе все-таки не то, що відповідальність, ну може нехай відповідальність для того, щоб піти в поліцію, почати справу, написати заяву і так далі. Знайшлись такі люди, ми це питання вирішили. За будь-які дії, які завдали тварині фізичний біль і страждання, тепер кривдник має сплатити штраф від 300 400 до 5100 гривень. Раніше зловмисник сплачував від 153 до 357 гривень. Про неналежне чи жорстоке поводження з тваринами у першу чергу потрібно повідомляти патрульних, які при потребі викличуть слідчу оперативну групу. Стаття 299, вона значно збільшилась, її розбили на три частини. І в подальшому відповідальність за дане порушення, тобто злочин рахується, людину може бути притягнуто до арешту від 6 місяців, притул до позбавлення волі на 8 років. Тернополяни впевнені, що підвищення ступню покарання зменшить кількість злочинів проти тварин. Звичайно, буде тепер якась засторога, щоб цього не робити. Вже є покарання, значить, не може. Можливо, не буде і таких всяких злочинів. Багато у нас і молоді, і дітей, десь батьки не до кінця виховують їх, як поводитися з тваринами. Однозначно відповідальність має бути, і чим більше, тим краще, тоді це буде дисциплінувати до нормальної поведінки, людської поведінки. Так, я згоден з цим. Коли я бачу, як якусь тваринку обіжаю, то в мене прям руки опускаються, і мені стає обідно за людей, які це роблять. Я не розумію, як у людей піднімається руки на таке.